Руками, пальцями, пензлями, мочалками вони мають годину, щоб розмалювати тролейбус. Малюють, хто що вміє. Я малюю метелика. Так, я ще квіточку малювала. Тут діти із сиротинця та школярі. Спільна справа допоможе їм познайомитися, а сиротам ще й влитися у життя, переконана директор дошкільного дитячого будинку. Вони сьогодні побачили, скажімо, опіку не тільки людей нашого закладу, а й інших людей, що опікуються і другі люди за них. Опікуються так, що допомагають малювати. Керівник області узявся за пензля. Востаннє, каже, малював машинку, коли був маленький син. Років 30 тому чужим дітям малює сонце. Щоб для діточок життя було сонячне, щасливе, тому що батьки всі бажають своїм діткам, щоб життя в них було успішним, щасливим. І сонце, і подарунок. Можливість розмалювати тролейбус дітлахам сподобалося. Цей варіант дуже сподобався. І, ну, якби, бо це варіант такий, що не тільки для одного чи для двох, а це для багатьох. Розмальований малечий тролейбус нині возитиме їх безкоштовно, поки дітям не набридне. Витрати ми вже взяли на себе, місто візьме, ну хто ж, це ж комунальний транспорт. Будемо возити стільки, скільки дітям буде хотіти з'їздити, і скільки буде приємно подивитись на це рівняно. У мене є класна задумка. Ми зараз будемо їхати по людним вулицям, да? Де буде багато людей і будуть нам заздрити, що ми їдемо в такому кльовому тролейбусі. Я пропоную махати їм з вікон руками. Гуаш тролейбусники вирішили не змивати, він їздитиме розмальованим. Гуаш, на жаль, не тривка травба, а фарба. Відповідно, вона буде тільки триматися до першого дощу. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.